Житомирщина поступово відновлюється після чергового терористичного удару росіян по енергетичній інфраструктурі. Одразу після ракетної атаки енергетики почали перепідключати споживачів на резервні джерела живлення. Лікарні, як і належить, перейшли на встановлені в них генератори, які дозволяють дочекатися поновлення централізованої подачі електроенергії. Пожежа, викликана ракетним ударом, була ліквідована рятувальниками протягом 3 годин. На щастя, жертв внаслідок удару не було. Через обстріл травмовано 2 особи, один з них потребував госпіталізації. З понад 150 тисяч абонентів, які залишилися без світла зранку, вдалося під'єднати вже понад половину споживачів. Наразі ремонтні роботи тривають. Впевнений, що нам вдасться відновити енерго- та водопостачання найближчим часом. Але слід пам'ятати про необхідність розумного споживання електрики в години пік, особливо з 17 до 23 години. Це дозволить не перевантажувати обладнання, яке залишилось в роботі. Таким чином, ви допоможете зберегти світло в себе вдома, а також в інших областях. Саме так, допомагаючи один одному, ми зруйнуємо плани ворога, який хоче занурити нас у темне середньовіччя, де перебуває сам. Отже, на декілька годин нам потрібно утриматись від використання обігрівачів, бойлерів, пральних та посудомийних машин, частково обмежити вуличне освітлення, включно з вітринами та вивісками. Дякуємо нашим рятувальникам та ремонтникам. Віримо в Збройні Сили України та нашу перемогу. Слава Україні!